Міжнародна підтримка. Представники української діаспори організовують масові акції. Усе, аби показати, вони вболівають за долю нашої країни. В Аргентині близько сотні людей виконали державний гімн України та урочисто пронесли синьо-жовтий прапор. Мирну ходу із скандуванням гасел на підтримку нашої держави організували у Парижі. До неї приєднались представники інших народів та громад. Акцію солідарності з Україною провели і у Варшаві. Там ініціативу підтримали навіть росіяни, які мешкають у Польщі.